Вітаю, шановна спільнота. Сподіваюсь, що ви в безпеці і з вами все добре. Гадаю, що багато хто задавався питанням, на яку дистанцію треба пристрілювати карабіну типу АР-15. Залежить від того, які прицільні засоби ви використовуєте на своєму карабіні. Будь то механіка, коліматорний приціл чи оптика. І як пристрілювати механічні прицільні, ми вже розказували. Тож сьогодні йтиметься про пристрілку оптичного прицілу для вашої зброї. Пристрілка оптичного прицілу здійснюється на відстані 100 метрів. Це класика. Але за бажанням і наявності голови на плечах можна постріляти на 50 та 200 метрів. І тепер головне питання. Як відрізнятиметься пристрілка в 0 на 50 та 100 метрів при стрільбі до 300 метрів включно? Це ми сьогодні і хочемо перевірити, щоб вже нарешті вирішити, на яку дистанцію прибивати свій карабін. А також, користуючись нагодою, покажемо наочно ефективність стволів різної довжини на дистанції до 300 метрів. Тому заварте чай або каву, та тисніть на кнопку підписатися, якщо ви ще не підписані. Та ставте лайк. Вам не важко, нам приємно. І не забувайте, що ви на каналі про ствол. Ми маємо два карабіни від Daniel Defense. Це вже звично вам V7 та її полегшена модель V7 SLW. В них різна довжина стволів. Це 16 та 14,5 дюйма відповідно. Чому саме 16 та 14,5? Тому що на більш короткі стволи типу 12,5 та 10,5 ставити оптику немає сенсу. Там однозначно або коліматорний приціл, або ж механічні прицільні. Якщо ви з цим не згодні, то напишіться в коментарях. Але, будь ласка, з обґрунтуванням. На обох карабінах встановлено оптичні приціли від Zigzauer, модель Tango MSR кратістю 1.10 у першій фокальній площині та прицільною сіткою MSR BDS-10. Ці два карабіни прибиті в нуль на дистанції 50 метрів набоями з вагою кулі 62 грейна. Чому саме ця вага, сподіваюсь, зрозуміло. Що ми будемо робити? Ми простріляємо дистанції 100, 200 та 300 метрів і подивимось, наскільки будуть приходити кулі нижче точки прицілювання на цих двох стволах. А потім переб'ємося в нуль на 100 і також постріляємо ці дистанції. Тож спочатку стрільба, а вже потім будемо розбирати. Дистанція 100 метрів 14,5 дюймів. Міняємо карабіни. Дистанція 100 метрів 16 дюймів. Переходимо дистанцію 200 метрів. Дистанція 200 метрів 16 дюймів. Міняємо карабін. 200 метрів 14,5 дюймів. Перемічаємось на іншу дистанцію. Дистанція 300 метрів 14,5 дюймів. Міняємо карабіни. 300 метрів 16 дюймів.
дивлячись на результати своєї стрільби, скажу чесно, що в мене виникло набагато більше питань, ніж було на початку. Але висновки ми зробимо трохи пізніше. Зараз ми переб'ємо наші гвинтівки на 100 метрів і знову постріляємо дистанції 200 та 300 метрів. Зараз в нас нуль знаходиться на 100 метрах, тому відповідно перша дистанція у нас буде 200 метрів, 14,5 дюймів. Міняємо карабін. 200 метрів, 16 дюймів. Переходимо в дистанцію 300 метрів. Дистанція 300 метрів, 16 дюймів. Міняємо карабіни. Так само 300 метрів, але тепер вже 14,5 дюйма. Дивлячись на всю цю стрільбу, робимо висновок, що все ж таки довжина ствола відіграє свою роль. І на пристрільці в нуль на 50 метрах у нас падіння кулі на короткому стволі 14,5 дюймів буде 20 см на дистанції 300 метрів, а на 16-дюймовому стволі падіння на 300 метрів буде складатися всього лише 8 см. Але, що цікаво, при пристрільці в нуль на 100 метрів у нас падіння що на 200 метрів, що на 300 на цих двох стволах майже однаково. Якщо у вас є думки стосовно цих двох мішеней, то напишіть їх у коментарях. З цікавого, на гвинтівці з довжиною ствола 16 дюймів та пристрілкою в нуль на 50 метрів у нас на дистанції до 300 метрів майже всі влучання увійшли в коло діаметром 20 см. Причому звертаю увагу, що точка прицілювання у мене на всіх цих дистанціях 100-200-300 була незмінною, і це був центр алібарди. Сподіваюсь, нам вдалося наочно продемонструвати різницю між пристрілкою в нуль на 50 та 100 метрах на карабінах типу R15. А на яку дистанцію ви прицілите свій карабін? І чому саме на таку дистанцію? Пишіть в коментарях. А з вами був Проствол, залишаємося на зв'язку, все буде Україна!